Урочиста частина святкування державних свят у Рахові розпочалася з церемонії підняття державного прапора України на площі перед будівлею районної ради. Цього дня тут лунав гімн і багато вітальних слів з нагоди святкування, після чого присутні вшанували хвилиною мовчання воїнів, які ціною свого життя захищали та відстоювали незалежність України. Сьогодні в Рахові відбуваються урочистості з нагоди двох величних державних свят – державного прапора України, яке ми святкуємо сьогодні, і Дня Незалежності України, 30-річчя Незалежності України, яке ми будемо відзначати завтра. Я думаю, що такі заходи ми маємо обов'язково проводити, обов'язково. І це підтримує український дух, це додає настрою і це створює атмосферу, за якою хочеться працювати і творити. Одразу після урочистої частини розпочався велопробіг за участі учнів закладів загальної середньої освіти Рахівської територіальної громади. Всі дітлахи крутили педалі у вишиванках із патріотичним настроєм. Їх змалку привчають, що невід'ємними атрибутами спортивних перемог є всіма шановані державні символи – прапор, гімн і герб. Взагалі в місті сьогодні в нас проходить ряд дуже різних, але водночас всіх цікавих заходів по різних локаціях. Думаю, що це дуже, скажімо так, класно, так, для жителів міста, тому що кожен може знайти щось цікаве для себе. Це як і офіційна частина підняття прапора, яке відбулося зранку. Думаю, всім так само запам'яталося, тому що прийшло на вищому рівні. Ми повинні не забувати такі наші урочистості і брати однозначно в них участь, ми є земляками і мусимо підтримувати наші традиції та обряди. Позитивно, так само дуже класно погода нам посприяла, що може нас це не радувати. І мають можливість на протязі дня відвідувати урочистості. Продовженням святкування став шаховий турнір, який проходив на площі. Саме там святкову програму продовжували і місцеві танцювальні та співочі колективи. Ми дуже раді, що такого роду дійство відбувається в нас в місті. Жаль просто, що в такий важкий для країни час, але ми дуже щасливі, що є активісти, знаходяться люди, які підтримують такого роду заняття і заходи. Дуже раді. Тобі як, Богданочко? Добре. Дуже все патріотично, щасливі, що маємо можливість брати участь в таких заходах. Дітлахам особливо сподобався показ спецтехніки екстрених служб, які функціонують у Рахівському районі. Професіонали різних галузей розповідали всім охочим про специфіку роботи агрегатів, а діти мали можливість із середини оглянути кожну машину та випробувати всі спецсигнали. Святкування 30-ї річниці до Дня Незалежності України, сьогодні день державного прапору, і у нас демонстрація техніки, тобто для місцевих мешканців, для молодого покоління, підростаючого, щоб знали, за допомогою чого ми ліквідовуємо надзвичайні ситуації, пожежі і так далі, і тому подібне. І даємо відчути маленьким нашим громадянам себе пожежниками. Буде показ спецтехніки, на даний момент який є присутні тут пожежники, прикордонники, працівники медичної служби та працівники поліції. Будуть показувати дані автомобілі, їхні функції та спецзасоби. Ну і родзинкою святкування Дня Незалежності у Рахові став концерт Національного заслуженого академічного українського народного хору України імені Григорія Вєрьовки.